БТР, за словами інженерів, він набагато кращий за своїх попередників і за комплектацією та вогневою потужністю випередив російський БТР-80. Його зараз найчастіше використовують терористи. Власне, бачив оновлену бойову машину і наш Едуард Крижанівський. Новенький тільки з конвейера БТР готують до випробування. Останні налаштування і... Від вогневої потужності бетонний ангар, який обстрілювали, раптово загорівся. Інженери його швидко гасять, щоб почати випробування наступного БТРа. Так звану вогневу обкатку повинні пройти всі машини. У нового БТРа, який щойно пройшов випробування, немає жодної деталі від Російської Федерації. Він зроблений, укомплектований в Україні. Тут і озброєння, і броня, і навіть електроніка – все від національного виробника. Крім однієї дуже важливої деталі – це двигун. Двигун від Мерседеса. Після модернізації з'явилася можливість ставити два види двигателів. Перший – це двигатель Мерседес, і другий – двигатель Дойц з автоматичними коробками американськими Елісон. Такий БТР важко знищити через триступеневий захист. А з озброєння тут кулемети, гранатомети та ракетний комплекс, який дозволяє в бою на рівних зустрічатися з ворожим танком. Даний БТР може вести ефективний бой як проти аналогічних бронетранспортерів, але також є грозним оружием, в тому числі проти танків. Ми бачимо це наличие ракет. Пушка ТТМ. Ракета управляемая, ракетный комплекс, ПКТ-762, гранатомет 30 метровый. Так что машина, будем сказать, современна и конкурентна, будем сказать, любым современным техникам, которая есть на мировом рынке. Перевершила новинка вітчизняної оборонки навіть російські БТР-80, яких повно на Донбасі. Беремо БТР-80, практично аналогічна машина, озброєння 14,5 кулемет, 7,62 кулемет, керування в ручному режимі. Крутить по горизонту, по вертикалі, стрілок і крутиться разом. У нас оператор сидить в машині, бойовий модуль над ним, озброєння бойового модуля дозволяє керувати їм, як йому, так і командиру безпосередньо. Поки що по 50 одиниць БТР-3 є на озброєнні тільки Нацгвардії та Збройних сил. Цього замало, тому обсяги виробництва таких бронетранспортерів та загалом військової техніки будуть нарощувати. Ви знаєте, замало, безумовно. І сьогодні підприємство виробляє 20 машин на місяць. Таких, це нові машини, від початку до кінця зобрані, зварені, корпуси яких прямо тут на заводі. Окрім того, десь 20-30 машин, в тому числі і танків, ремонтується на цьому заводі. Безумовно, це недостатня потужність, і ми ставимо завдання нарощувати потужність, щоб хоча б довести до 30 машин на місяць. Деякі БТРи вже брали участь у активних бойових діях. Завдяки цьому інженери, порадившись із військовими, внесли у машину понад 7 сотень змін. Едуард Крижанівський, Олександр Бойко, телеканал Новин 24.